більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу. Мустафа Джемілєв – найвідоміший у світі кримський татарин сьогодення. Лідер свого народу і один з визнаних моральних авторитетів сучасної України. Він обрав свій неймовірно складний шлях усвідомлено. Його дитинство – насильницька депортація, тяжкий режим спецпоселень, голод та приниження. З юності він почав боротьбу за свій народ. 15 років життя провів у радянських політичних таборах. За його плечима найдовше в історії голодування протесту – 303 дні. В кінці 1980-х Мустафа Джемілєв очолив боротьбу за національне відродження кримсько-татарського народу вже на історичній батьківщині в Криму. Розповіді про Крим замінили йому дитячі казки. Все його життя і всі його ідеї були пов'язані із мрією про повернення на батьківщину. У большинства крымских татар они формировались вообще мировоззрение в семье. И поэтому вот эта вот советская пропаганда, она не как-то очень на них не действовала. Я вот помню, еще рассказывал, это как был воспринят, скажем, смерть Сталина в 1953 году, когда все рыдали, в истерику бросались, а крымские татары посмеивались. Хоча офіційна радянська пропаганда робила все, щоб кримські татари забули навіть слово «Крим», у кожній кримсько-татарській сім'ї знали про трагедію вигнання. Тема Крыма, она всегда присутствовала у нас, особенно когда гости приходили, они рассказывали друг другу. Больше всего, конечно, эпизодов связано с депортацией, но затрагивались и темы еще до депортации, времен війни гражданської. В кінці 1961 року молодий робочий Ташкентського авіаційного заводу Мустафа Джемілєв приймає участь у діяльності молодіжної організації «Союз кримсько-татарської молоді». Навесні 1962 року організація була розігнана владою. Заарештовані її активні учасники Марат Омеров та Сеїд Амза Умеров. В цьому ж році Мустафа поступив на навчання в Ташкентський інститут інженерів з іригації та меліорації сільського господарства, звідки був виключений в 1965 році за наказом КДБ СРСР. В 1966 году меня исключали из института ирригационного. Одним из аргументов, это вот выступал комсорг института, он говорил, во всем нашем вузе единственный человек, который категорически отказался вступить в комсомол, это Мустафа Джемілєв. Вот это был аргумент в пользу того, что меня надо вообще-то гнать из этого института. Хотя были другие. Там основной мотив был задан КГБ, они там прислали бумагу о том, что я собираю там студентов, наевки устраиваем, мы там обсуждаем политику КПСС и советского правительства, с антисоветских позиций, националистических позиций. И мудрое решение коммунистической партии и нашего родного правительства переселить татар из Крыма в Среднюю Азию называю незаконным актом геноцида. Вперше Мустафу Джемілєва засудили на 1,5 року позбавлення свободи у зв'язку з його відмовою служити в радянській армії за політичними мотивами. Первый процесс за отказ от службы в советской армии, они же как исключили меня из института как неблагонадежного и сразу хотели в армию отправить. Ну, в армию, понятное дело, там они, видимо, готовились, чтобы провокацию какую-то сделать, чтобы там же легче, тут там народа нет, свидетелей нет. И когда я пришел в военкомат, говорю, слушайте, я что-то, говорю, не понимаю логику советской власти. Как неблагонадежно, я не могу учиться в институте, а вот этому неблагонадежному хотите в руки автомат дать. Как же так? У травні 1969 року разом з іншими правозахисниками Мустафа Джемілєв став засновником першої в СРСР Незалежної громадянської асоціації – ініціативної групи захисту прав людини в СРСР.
А через 4 місяці Мустафу заарештували. Процес по звинуваченню Мустафи Джемілєва та Іллі Габая у виготовленні і розповсюдженні документів, що містять наклеп на радянський державний і суспільний лад, проходив в Ташкентському міському суді в січні 1970-го. У справі фігурували документи на захист кримських татар. Обидва підсудних винними себе не визнали. Джемілєв був засуджений на 3 роки табору суворого режиму. Габай – на 3 роки табору загального режиму. Мустафа Джемілєв звільнився з ув'язнення у вересні 1972 року і, як той, що не став на шлях виправлення, проживав під гласним адміністративним наглядом в Гулістані. Оскільки він продовжував активну участь в національному русі, незабаром пішли нові репресії. У червні 1974-го він був заарештований. Вирок – рік позбавлення волі в таборах суворого режиму в Омській області. За 3 дні до закінчення терміну проти нього було порушено нову кримінальну справу за звинуваченням у складанні документів, що ганьблять радянський лад і проведенні антидержавної пропаганди серед ув'язнених. В знак протесту проти свавілля влади і тюремної адміністрації Мустафа Джемілєв оголосив голодування, яке тривало 303 дні при примусовому годуванні через зонд. Яка ж була мета настільки героїчного протесту? И главное, коль скоро я держу голодовку, и будут говорить о моей голодовке, то, естественно, будут говорить о крымско-татарской проблематике. Когда Мустафу судили, он 10 месяцев голодовку держал, и в апреле, по-моему, там начался суд, и приехал Андрей. Мы с Ташкента полетели, группа людей, с матерью, братьями, сестрами, родными. И с Москвы прилетел Андрей Дмитриевич с Еленой Георгиевной, Боннер. На 2-й день начался судебный процесс. Ну, мать пустили, братьев пустили, сестру пустили, а нас никого не пустили. На 2-й день приговор суда, и ему там сколько, 2,5 года, там он уже сидел сколько времени, и увезли. И я видела, как Андрей Дмитриевич бежал за машиной. Радянський дисидент, член-засновник української хельсінської групи Мирослав Маринович, дізнався про Мустафу в 1970-х, коли Джемілєв був уже живою легендою правозахисного руху в СРСР. Від самого початку це ім'я було пов'язане з героїзмом, було пов'язане з мужністю, такою безапеляційною, без всяких сумнівів. Це був приклад такого героїзму, який, я би навіть вжив це слово спокійний героїзм, отакий впевнений. Знаєте, там не було нічого від емоцій хвилевих, а це був вибір життя. Суд засудив Мустафу Джемілєва до 2,5 років позбавлення волі в таборах суворого режиму. Після звільнення Джемілєв продовжував брати участь в національному русі, за що в лютому 1979-го був заарештований знову, вже в 5-й раз. Вирок – 4 роки заслання в Якутії. Був 1979 рік. Молода кримська татарка Сафінар прочитала в газеті про Мустафу Джемілєва як про махрового антирадянщика. Я работала в школе, была учительницей, очень любила свою работу, очень любила своих детей. И у нас школа была почти татарская. Жили мы в таком месте, где вокруг жили очень много крымских татар. Ну и в газетах время от времени печатали статьи, которые пишут про Мустафу Джемилева. Вот он махровый антисоветчик. Но в то же время наши соотечественники все его очень уважали. И про него всегда так шепотом говорили, это были такие времена. Вона зважилася написати Мустафі листа. Скоро прийшла відповідь. Вони стали листуватися, а одного разу Сафінар отримала бандероль, в якій Мустафа надіслав їй касету з турецькою піснею про кохання. Серце Сафінар затріпотіло. Вона стала збиратися до Якутії. Довгою і важкою була ця дорога. І ось уже 38 років вони разом. Sevemez kimse
seni benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmazsan bu dünya neye yarar? Перед закінченням терміну, який Мустафа Джемілів відбував в Магаданській області, проти нього було порушено нову кримінальну справу за сфабрикованим звинуваченням за непокору. На закритому табірному процесі в грудні 1986 року Мустафа Джемілів був засуджений до 3 років позбавлення волі умовно з 5-річним випробувальним терміном і звільнений із зали суду. Після прибуття в Узбекистан Мустафа Джемілів відразу ж включився в бурхливу політичну діяльність. У квітні 1987 року на першій всесоюзній нараді представників ініціативних груп Мустафа Джемілів обраний до числа 16 членів Центральної ініціативної групи Національного руху кримських татар. У травні 1989 року на базі ініціативних груп засновується організація Кримсько-татарського національного руху. Мустафа Джемілів обирається її головою. В цьому ж році разом з сім'єю він повертається до Криму і поселяється в Бахчисараї. Рефат Шубаров познайомився з Мустафою Джемілєвим в 1989 році. Але ім'я Мустафи часто звучало в його родині задовго до цього. Нашей семье очень часто говорили про него, и мама говорила, особенно когда мы ездили в Краснодарский край. У меня там жили тети, дяди, и они очень близко контактировали с близкими Мустафа, когда он сидел в тюрьме тоже. Ну, поэтому после этих поездок долго все это обсуждалось в семьях. И, конечно, некий такой ореол мужественного человека по отношению к Мустафа в нашей семье был. У червні 1991 року на скликаному вперше після 1917 року національному з'їзді кримсько-татарського народу Курултаї Мустафа Джемілів обирається головою меджлісу кримсько-татарського народу. Згодом делегатами нових скликань Курултаю в ході таємного голосування він повторно обирається на цю посаду. Який він, Мустафа Джемілєв? Про це можуть розказати люди, які знають його десятиліттями. Ахтем Чийгоз знайомий з Мустафою Джемілєвим близько 30 років. Він називає його не інакше, як своїм другим батьком. У меня есть два отца. Есть отец, который меня по жизни вот учил и вырастил. И есть отец, на которого я ориентируюсь, что я заранее, если я в чем-то сомневаюсь, я сразу вспоминаю там примеры какие-то или еще что-то. В Ходжа Сала меджлис собрался провести выездное заседание по моему приглашению. И я несколько коней подогнал, чтобы покататься. Он вот на него вскочил, так поводья дернул, он же невысокого роста сам. И это достаточно такой легкий, да? Но вот 2 раза подтянул, и видно было, что конь покорился, да, вот. Вот в нем всегда вот ему присуще было вот такое вот, какая-то вот в его глазах. Хотя он все время таким добрым кажется, таким вот спокойным, уравновешенным, но в нем сила чувствуется. Когда о чем-то говорит, забирает тебя полностью под свое влияние. Вот эта сила передачи информации или сила внушения у него очень развита. Мирослав Маринович вважає, що особистість Мустафи Джемілєва не оцінена в повній мірі. Джемілєв дуже недооцінений сьогодні у світі. Ми всі знаємо Махатму Ганді, але не так багато людей знає і цінує Мустафу Джемілєва. А я думаю, що це фігури одного калібру, це фігури одної відданості, одного такого етичного потенціалу. Після окупації Криму Росією в 2014 році
Москва заборонила Мустафі Джемілєву в'їзд на історичну батьківщину до власного дому. Уповноважений президента України у справах кримсько-татарського народу, народний депутат України Мустафа Джемілєв продовжує боротися. Завдяки зусиллям Джемілєва і його побратимів питання захисту прав кримсько-татарського народу присутнє в порядку денному світових лідерів та звучить у найавторитетніших світових організаціях – ООН, Європарламенті, ОБСЄ, ПАСЕ та інших. Разом з тим Джемілєв спрямовує свою енергію та професіоналізм на забезпечення суверенітету та територіальної цілісності України, звільнення політв'язнів, наших громадян, які незаконно утримуються Росією. Людина-борець, незламний, міжнародно визнаний моральний авторитет нашої держави. Таким знають Мустафу Джемілєва в світі. Але найближчі люди, дружина, родичі, знають його як люблячого батька, дідуся. Часу для сім'ї у Джемілєва залишається небагато. Але він із величезним задоволенням проводить час з онукою Мер'єм. Выгоним ту нечисть из Крыма. И вот там, для чего мы так столько лет возвращались. Что вот эти наши малыши там счастливо жили. Здесь не нравится нам. Да, вот. Правда, на відпочинок у Джемілєва часу немає. Сьогодні, напередодні свого 75-го дня народження, він, як і раніше, дуже енергійний і багато працює. Вот последние 4 года, естественно, в силу того, что это просто в этом очень большая необходимость, именно и его участие во многих событиях, которые происходят, мы иногда удивляемся вот его выносливости в прямом смысле, потому что за месяц делать 3-4 из них один трансатлантический, а то и 2 перелета, это сложно для даже такого молодого, более молодого человека. Так судилося Мустафі, що він був поза рідним краєм тривалий час. Але він знає оцю формулу, він знає спосіб, як, будучи далеко від Криму, бути з ним разом і формувати його долю. Тому йому не звикати бути поза Кримом, але насправді бути душею Криму. Родина прекрасная, у нас неповторимая, единственная Родина. Но все-таки Родина в первую очередь это люди, твой народ.